Шановні колеги, радий вас всіх вітати на нашому майстер-класі з практичних аспектів респіраторної підтримки, який проводиться в рамках фахової школи, присвяченої COVID-19. Ціль сьогоднішнього практичного майстер-класу – взяти декілька здорових добровольців, які будуть грати хворих з COVID-19, і в них тяжкість захворювання буде невпинно прогресувати. Тому на початку ми спробуємо подивитися, які будуть в них симптоми. Потім, по мірі розвитку дихальної недостатності, вони будуть нагально потребувати оксигенації, і ми будемо використовувати справжній бойовий оксигенатор. А по мірі прогресування тяжкості його буде не вистачати. В них на фоні оксигенації буде прогресувати дихальна недостатність. Ми подивимося, в чому вона проявляється. І ми їх переведемо на більш дієвий, більш інтенсивний, називається High Flow Oxygen канюля або High Flow Oxygen з допомогою спеціальних назальних канюль. У разі подальшого прогресування ми подивимося, чи варто їм переєднувати або підключати зразу неінвазивну вентиляцію. Подивимося, як буде змінюватися в них легенева механіка. По мірі прогресування ми їх будемо вкладувати вже в пробну позицію, в тому числі з нашими методами оксигенації або посиленої оксигенації. І врешті-решт зробимо висновки і практичні побажання, як ці методи використовувати у завтрашній вашій практичній діяльності. Шановні колеги, в Україні склалася така ситуація з ковідом, що десь п'ята частина пацієнтів є самі медичні працівники. І інтерни зазвичай вони займають саму передову позицію в лікуванні таких пацієнтів. І Анастасія отримала COVID-19. І на початку в неї ось частота дихання 18, але ми бачимо, що симптоми наростають. І частота дихання поступово збільшується, тому що рентгенограма показала двосторонню пневмонію. Ми вже бачимо, що ось вже дихання стає глибше, вже не 6 мл на кілограм, як ми зазвичай бачимо, а 20 дихань на хвилину, і ось з виду це десь приблизно 8-10 мл на кілограм. Дихальний об'єм зараз, напевне, що мілітрів 800. А то й 900. 26-27 дихань за хвилину – це вже той момент, коли Насті абсолютно необхідна оксигенація. І відповідно ми включаємо, в нас не вистачає у всіх палатах, на жаль, кисню, ми включаємо оксигенатор. Уявімо, що цей Настя дихає киснем вже понад 10 хвилин, і в неї частота дихання повертається до норми. Вже не бачимо такого явного втяжіння яремної ямки, а також надключичних ямок. І, в принципі, ми будемо надіятися, що оксигенація спрацює. На початку частота дихання знизилась до 17, що свідчить про помірну тяжкість захворювання. Насті повезло менше, і 5-6 літрів кисню на хвилину їй вже буде недостатньо. Ми можемо пацієнтів свідомості питати, чи комфортно дихати абсолютно, бачите, незволоженим киснем, чи які ваші відчуття? Дихати комфортно, але хочеться, щоб холодніше було повітря. Насті повезло, тому що зазвичай холодне повітря на потоках 5-6 літрів на хвилину добре зігрівається і зволожується носовими ходами. Ми зараз трошки змінимо параметри вентиляції і підключимо Настю до вже не 5, а 10 літрів кисню. І вже він буде не кімнатної температури, абсолютно кімнатної вологості, а ми переключимо його на вологість з таким бульбашковим зволожувачем. Але тим часом в Насті симптоми
посилюється. Дивимося, 24 дихання на хвилину. Це на 10 літрах кисню. Що якщо в нас 5-6 літрів це було десь FiO2-0,25, то 10 літрів на хвилину кисню це вже FiO2 десь, ну, напевне, що 0,3-0,35. Якщо ми навіть за умови, коли сатурація 98 і PO2 100, вирахуємо коефіцієнт PO2 до FiO2, тобто PO2 100, поділимо на 0,33, це вже коефіцієнт 300. Тобто, якщо є двосторонні інфільтрати і PO2 до FiO2 300, то це вже респіраторний критерій респіраторного дистрес-синдрому. Клінічний діагноз – це ось така задишка, потім будуть крила носа, потім будуть дискоординація руху діафрагми з грудною кліткою. І, в принципі, ми вже повинні задумуватися, що звичайної оксигенації Насті не вистачає. А зараз ми запитаємо, що змінилося, коли ми включили 10 літрів і коли цей 10 літрів кисень пішов через вже зволоження. Дихати менш комфортно, так як видихати носом важче. Краще носом дихати, ротом видихати, тоді відчуваєш знову комфортно. І абсолютно нормально дихати. Зволоження підходить. Зволоження достатньо. Чи не достатньо? Зволоження достатньо абсолютно. Єдиний дискомфорт це те, що носом важко видихати. Чи на 10 літрах стало холодніше в носі порівняно з 5 літрів, чи нічого не змінилося? Стало холодніше, але комфортно. Тобто все ще комфортно? Так. Тобто ми з вами в реальному часі продихали десь порядку 5 хвилин на 10 літрах, відчуття холодніше. І якщо ми б продовжили б таку, ну, наприклад, оксигенацію, то як ви думаєте, зрозуміло, що без експерименту вам можете не вгадати, але скільки б вам було б комфортно на такій назальній оксигенації? Ну, я думаю, до 2 годин абсолютно комфортно. Ковід у Насті прогресував. Задишка періодично досягає 43 дихань на хвилину. І які б ми не на назальних канюлях не ставили параметри, чи максимально, як на більшості концентраторів, до 10 літрів, чи від стіни, де можна дати і 15-20 літрів, але резистивність оцих канюль, дивіться, який довжелезний шланг, наскільки висока, що в принципі більше 10 літрів поток навряд чи доходить. Крім того, якщо цеолітний концентратор трошки таки підігріває дихальну суміш, що ми бачили, що Настя відповідно навіть казала, що їй хотілося б трошки тепліше, то, як правило, від кисню, який йде з розводки в стіні, такого не буває. Всі хворі хочуть лише тепліше, тому що він їх заморожує. Навіть концентратор зі зволоженням з 10 літрів вже було їй прохладно, і вона казала, що 2 години, 2 години, це можливо так сказати максимально. Ми бачимо наростання тахіпної до 40 і вище. І якщо б це був би класичний дістрес-синдром, то це вже явно були критерії інтубації. Таке тахіпної, затяжіння міжреберних проміжків і втяжіння нижніх частин грудної клітки свідчить про великий негативний інтраплевральний тиск. І цим самим вона собі натягує туди рідину. Вона перерозтягує легень. Не тільки тахіпноя, а й дихальний об'єм зараз, ну, 8 літрів 800, а то й 912, а то й 15 мл на кілограм, напряму ушкоджує її легені. І 2-3 години, якщо б ми її не змінили таке лікування, можливо, вже були б критерії інтубації такі, що не уникнути. Тому ми зараз змінюємо тактику. І замість подачі 10 літрів через концентратор чи аналогічної подачі, бо все одно такі канюлі більше не пропускають з стіни, ми спробуємо застосувати новий метод високопотокову назальну оксигенацію. По-перше, для того, щоб правильно підібрати назальну канюлю, є спеціальні графіки, за допомогою яких ми визначаємо, який розмір підійде саме нашому пацієнту. Тому у пацієнта ми знімаємо звичайні назальні канюлі, прикладаємо до носа і дивимося, який розмір канюль їй найбільше підходить. Потрібно пам'ятати,
пам'ятати, що самі отвори канюль не повинні займати більше 50% самої ноздрі. Тобто ми вибрали розмір канюлі і надіваємо на пацієнта її. Вставляємо спочатку канюлю в ніс, а потім надіваємо головний убір. Що важливо, такі назальні канюлі можна як вправо повертати, якщо апарат стоїть справа, так і вліво, якщо зліво. Тобто надіваємо назальні канюлі, просимо підтримати голову. Пацієнти свідомості, вони нам допомагають. Це вагома перевага порівняно з тим, що якщо пацієнти седовані на більш інвазивних методах оксигенації, чи підходить розмір, чи вам комфортно? Можете лягати зручно, відкидати голову, щоб було пряма шия. Зверніть увагу, під'єднання канюлі до респіратора не зайняло в нас ніяких питань і ніби це так все просто. Для того, щоб показати важливість зволоження і обігріву дихальної суміші, для початку ми включимо високопоточну кисневу терапію без включеного зволоження. Тобто зволожувач зараз вимкнутий. Ми запускаємо кисневу терапію. Як видно, зараз постійний потік 2 літри за хвилину. Ми збільшуємо до 30 літрів за хвилину. Як бачимо зараз, у нас 32 дихання за хвилину. Тобто така виражена задишка. І зараз у нас пішло 30 літрів за хвилину через потік. Відчувається потік в носі? Теж відчувається. Що ще важливо? Багато хто боїться того, що якщо ми будемо використовувати всякі неінвазивні методи респіраторної підтримки, вважається, що можлива аерозоляція вірусу в середовищі. Тому при використанні канюлі ми можемо на пацієнта надіти звичайну хірургічну маску і зменшити відповідно аерозоляцію. Я зараз попрошу, у нас приблизно 40 секунд вентиляції. Чи комфортно за ці 40 секунд? Чи з'явилися якийсь, будь ласка, дискомфорт? Настя, скажіть, будь ласка. Ми знімемо масочку для зручності. Поки комфортно дихати. А що ви відчуваєте? Чи яка температура? Занадто холодно, занадто гаряче, чи якась? Бо зараз не включений був зволожувач. Температура холодна, відчувається сильний потік, сильний тиск. Зверніть увагу, температура холодна – це десь на 60-й секунді відчуття. Тобто при високих потоках понад 10 літрів, звичайне проходження, там вже ж проходить поток над водою, іде якесь зволоження. Але без зігрівання відразу відчувається холод і відразу відчувається, ну, напевне, що якийсь такий сильний потік, дискомфорт при ковтанні виникає обично сливи. Звертаємо увагу, що частота дихання знизилася вже до 10 разів за хвилину. Причому ми зараз десь там не дуже попереджували Настю, то вона грала, що в неї була та хіпноя, і вона грала знов-таки без нашого, як то кажуть, інтеракції, був 30, а зараз вона автоматично, їй комфортніше дихати значно менше. Зверніть увагу, 11 дихань на хвилину показує в нас апарат через ЕКГ-контроль. А тепер я попрошу Настю порівняти. Ось зараз таке положення. А зараз ми її змоделюємо поліпшене джексоновське положення, коли повинно вимагати. Зараз включений зігрівальний зволоження. Почалося зігріватися. Ось ми зараз і голову максимально назад. Ось так. Ось так. Комфортно чи трошки поправити? Комфортно. Комфортно. Ось, будь ласка, 1-2 хвилини потримайте і можете свій поправити, щоб воно. Ідеальна ситуація, якщо ви відчуєте, що поток заходить максимально глибоко, аж в нижній дихальній шляхи. Я вже відчуваю прохолоду, навіть тут вже в боці. Що повітря. Але така сама прохолода, як була спочатку, чи трохи тепліше? Краще, більше, так, більше повітря. Починає працювати зволожувач, але він нагрівається приблизно за 3-5 хвилин. Ми б могли подивитися, що зазвичай навіть при меншій частоті дихання СО2 краще виводиться. Чому? Тому що іде
вимивання потоком, іде вимивання вуглекислого газу. І дихальний об'єм, ну зараз ми майже не бачимо глибокого дихання, тому що мертвий простір практично рівен нулю. Тобто зараз повітря вимивається аж з ротоглотки, носоглотки, горлянки і навіть трахеї. Якщо був би більший поток, то це б вимивалося, навіть вимивання б доходило до бронхів. Тобто треба канюлі підбирати таким чином, яким пацієнтом, тому що там не завжди всі ті самі розміри, в нас є інші носові ходи. Бачите, не змінюється ніяк напрямку диму, навіть при сильному вдиху. А між вдихами дим, ну ніяк, тобто канюлі на 30 літрах на хвилину ні жодним чином не змінюють вихід диму. Тобто аерозолізація близька до нуля. Але на певних дослідженнях, якщо б ми зняли цю масочку і подивилися дуже тонким лазерним методом, лише до 11 сантиметрів є якась певна зміна. Тому не відбувається аерозолізація. Настя, розкажіть, будь ласка, про свої відчуття. Можу сказати, що на цій типі вентиляції найбільш комфортніше з усіх було. Їх некомфортно лише ковтати, тому що відчувається тиск і аж до гортані проходить. Повітря зволожене нормальне, абсолютно ніякого дискомфорту немає і температура повітря також нормальна. Зверніть увагу, під час розмови 12 дихає на хвилину, тобто вона вже не може, навіть якщо вона упереджена на те, чи багато дихати, чи не багато дихати, тому що вони, всі ми анестезіологи, знаємо, що канюлі зменшує частоту дихання за рахунок вимивання мертвого простору. Навіть під час розмови в неї є 12 дихань, зараз 11 дихань. Чи змінилося відчуття от себе зараз в такому положенні? І спробуйте лягти з розігнутою головою. Чи знайшли ви те відчуття, коли глибше проходить потік? Так, я відчуваю, що глибше проходить і так набагато комфортніше лежати, тому що більше розслабляєшся і немає дискомфорту при видиху. Я ті зусилля прикладаю, щоб видихнути. Що коли так, то мені я відчуваю. Тобто, звичайно, в положенні, коли голова зігнута, то може бути дискомфорт, пов'язаним з тим, що потік не дуже заходить, а весь потік концентрується в носоглотки і ротоглотки. Навіть вуха закладає то, що коли витикаєш, тиск відчувається. Да. На апараті виставлено тільки два параметри, тобто високопотокову кисневу терапію можна проводити, управляючи двома параметрами. Це вміст кисню в диханій суміші, оскільки зараз не підключено джерело кисню, тому ми виставили мінімальний відсоток, це 21%. І також управляємо швидкістю потоку. В даному апараті можна управляти від 2 до 50 літрів за хвилину. Дай, ми просимо зараз Настю сказати свої враження, коли ми переставимо на 50 літрів за хвилину. Включаємо максимальний потік. Настя, відповідно, правильно визначила, перерозігнула голову. Ну, можна ще більше перерозігнути. Зараз поправимо всі шланги, тому що там може бути будь-яка обструкція. Бачите, лише видалення додаткового фільтру дозволило апарату вільно давати. Тобто 50 літрів на хвилину – це дуже високий потік, дуже потужний. Дихати комфортно. Відчувається дуже високий потік повітря і відчувається, що робити дихальні рухи взагалі не обов'язково. Тобто я абсолютно спокійно лежу, відчуваю повністю, як повітря проходить, і потрібно, щоб зробити вдих, її немає. Я не міг визначити, чи 3-4, чи 5-6 дихань на хвилину, тому що я не бачив цієї амплітуди. Настя, як вам здається, скільки у вас було дихань на хвилину, коли ви повністю заспокоїлись? Я думаю, до 5. До 5 дихань. Вам це було комфортно? Абсолютно. Вам не треба було робити мало дихань, але глибоке. Наш апарат саме зараз, вже після більш зростання, повернувся і зараз 11 дихальних рухів показує. А тоді, напевне, що було таке менше 5.
Ну, які у вас ще були такі відчуття, і чи ви як лікар, як ви б ставилися до цього методу, якби вам треба було пояснити пацієнту, що йому робити? Я пояснила б, що потрібно зайняти максимально зручне положення, максимально комфортно вставити, підібрати носові канюлі, тому що згодом звикаєш і самі канюлі в носі відчуваються, це неприємні відчуття. А взагалі потік комфортний, дихати зручно. Можливо, я б іноді знижувала його, тому що видихати, тиск відчувається, вуха закладає, тільки через це важко. Як паралельно їсти, я не знаю, думаю, все ж важко, потік 100% треба знижувати. Дивіться, ми зараз знижували до 20, можливо, треба буде знижувати менше, і Настя, маючи на собі такий досвід, вже може пацієнтам рекомендувати щось практичніше. Тому що ковтати дуже важко. Відчувається так, якщо повністю розслаблено лежати, то повністю комфортно, ніяких зусиль я не прикладала. Так, чи є до Насті якісь запитання? Так, з тими канюльками ще були перші самі. Ви сказали, що вам комфортно було б 2 години пробути. З такою вентиляцією, скільки вам часу було б комфортно? З цими канюлями було важче, тому що я більше відчувала не потік повітря, а холод. І через це дискомфортні дуже відчуття. А з цими канюлями повітря більш, ну, температура більш комфортна. Тобто, перефразовуючи на запитання, чи можуть бути це дні і тижні з такими канюлями? Чи, Можуть. Дні, тижні і місяць можна. Ми можемо попросити Настю перевернутися в правильне положення. Оксана допоможе Насті. Зверніть увагу, для того, щоб перевернутися, ми були вимушені від'єднати канюлю внутрішньовенного доступу, від'єднати апарат. В нас міг від'єднатися ЕКГ-моніторинг. І, в принципі, навіть маючи 4 колег-анестезіологів, це зараз займає певний час на вставлення канюлі. В режимі реального часу після під'єднання, навіть зі стресом, ми бачимо зараз 8 дихальних рухів. Що ми повинні звертати увагу на пацієнта в прон-позиції? Як змінилася глибина дихання? Тому що, з одного боку, пацієнтам без таких подушок може бути некомфортно, а з іншого боку, зараз легені лежать на діафрагмі. Діафрагма, амплітуда скорочення діафрагми навіть зменшується, дихальні об'єми зменшуються і, в принципі, зменшується перерозтягнення легень. Тобто, з одного боку, ми зараз запитаємо Насті, як правило, пацієнти на прон-позицію реагують підвищенням роботи дихання. Тобто це дихати важко. Важче, тому що, особливо порівняно з полусидячим положенням, яке в нас було в першому, як то кажуть, експерименті. Але з іншого боку, ось ми зараз не бачимо розтягнення, особливо на фоні високопотокової оксигенації. І 12 дихань на хвилину. І відповідно в нас легені стають в більш спокійному положенні, особливо ті ділянки, які прилягають до діафрагми. Ну а зараз ми попробуємо без допомоги колег спробувати нашого лікаря, який захворів на ковід, самому перевернутися, якщо б це був би, наприклад, нічний час, можливо, не знімаючи, чи вдасться Насті перевернутися, не знімаючи канюлю, не висмикуючи з... Я хотілося допомогти, але ми взяли за цьому чи... Зверніть увагу на звуки, які створює апарат. Що це значить? Це значить дуже м'яка канюлька. На такій канюльці було комфортніше, але ціна цього комфортна. Силіконова частина канюльки схильна перегинатися, і апарат не може продихнути. Тобто ми зробили експеримент, і він підтвердив наші припущення, що
Більш жорсткі канюлі, вони утримують дихання і апарат не клацає, не перенапружується. Більш м'які комфортні канюльки можуть заблокуватися, і пацієнт, який цього не знає, і коли нема персоналу навколо, може запанікувати, і це вже буде елемент, знову-таки реагують збільшенням дихання. А ми попросимо Настю розказати свої враження під час цього. Порівнюючи з 50 літрів на хвилину, з 20 дуже легко розмовляти і дихати, і ковтати, і вже не викликає дискомфорту ніякого. Лежати зручно і на подушках, і на животі, і на спині. Більше відчувається розслаблення м'язів міжреберних. Да. Тобто фронт-позиція вам не завдала якогось дискомфорту. Не було. Проте пацієнти, приблизно третина пацієнтів в перші години або дискомфортно, або дуже дискомфортно, вплоть до абсолютної відмови від цієї методи. А зараз, я думаю, всіх присутніх ми подякуємо Насті. Дуже дякую. Переходимо до наступної частини майстер-класу.